Початкові ліквідовують наслідки ракетного удару. Деякі квартири зруйновані повністю. У шумській громаді переселенці зможуть жити на території дитячого табору. Там зробили реконструкцію. У Тернополі музиканти філармонії влаштували благодійний концерт. Грали в центрі міста. 800 сортів ірисів вирощує сім'я тернопільських акторів. У квітнику – сорти з Європи, Америки та Австралії. 4 російських ракети влучили в житловий район Чорткова. Ось такий вигляд мають будинки та автівки людей після обстрілу. Найбільшого руйнування зазнали 3 багатоповерхівки, розповів голова Чортківської громади Володимир Шматько. Створені 4-5 комісій, які зараз роблять поетапний обхід будинків, квартир, знаходять власників, обстежують, фіксують наслідки руйнувань. Після того, як рятувальники та правоохоронці обстежили багатоповерхівки, людям дозволили зайти до квартир, аби забрати найцінніші речі. Пропускали по одній людині у супроводі поліції. Один із мешканців будинку, Ігор Банько, каже, жили тут 2 роки. Його квартира зруйнована повністю. Під час вибуху він був вдома. Ми спали, почули один вибух. Я з ліжка злетів з хвилею, знесло, все почало летіти. Нас швидко вивезли і зразу в швидку відвезли нас в лікарню. Але в нас пошкоджень таких не було, осколкові. Під час ракетного обстрілу 23 людей отримали травми. На сьогодні в лікарні перебувають 9, розповів керівник Чортківської лікарні Ростислав Шульський. Першочергово люди поступали з осколочними травмами. Це першочергово це були скло або побутові предмети. Стан стабільний, здійснено ПХО ран. Відповідно, зараз якихось загроз для життя немає. Поблизу місця, куди потрапили ракети, офісний центр. Власник будівлі Іван Батрин оглядає пошкодження. Саме гірше – це пошкоджений дах. Його треба буде повністю переробляти. І, як ви бачите, вікна. Хвиля від вибуху пошкодила і будинки на сусідніх вулицях. У квартирах повибивало вікна. Вибух бачила Марія Демко. Я стояла в вікні і чекала дощу. Чую, летить літак. А то не літак, то ракета летіла. А там, який там був вогонь, там десь на 20 метрів, ну, такий величезний вогонь, як гахнуло. І я зразу впала на підлогу. Будинки оглядає комісія, яку створили в міській раді. Член комісії Володимир Романюк розповів, записують всі пошкодження. Саме більше пошкоджені балкони, пошкоджені міжкімнатні двері. Будемо старатися закупити такою плівкою чорною, де їй буде потрібно. Працівники чи міської ради, чи служби ДСНС допоможуть. Загалом, каже чоловік, звернення про пошкодження подав 371 власник житла. Наразі комісія підтвердила руйнування у 37 будинках. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Переселенці, які приїхали в шумську громаду, житимуть на території дитячого оздоровчого закладу. Тут є 19 дерев'яних будиночків, у яких поселять більше сотні осіб, каже директор оздоровчого закладу Леонід Ніколюк. Чоловік показує одне з помешкань. Прошу, заходьте. Ось так виглядає наші будиночки. Вони типові, всі одинакові. Будуть ще ліжка, будуть шафки для одягу, столик, 6 крісел. В санузлі в нас є водонагрівач. Гідробокс, умивальник. До кожного будиночка провели електрику та воду, а також зробили каналізацію, розповідає Леонід Ніколюк. Називається фальшбрус зовні. Всередині там обшито терсоплита, яка відповідно покрита там лаками і красками оздоблення. А всередині там мінеральна вата, вони утеплені. На території табору є їдальня та кухня, де мешканці зможуть готувати їжу. Тут завершують ремонт, а згодом встановлять кухонне обладнання, яке закупили за програмою «Добре», каже Леонід Ніколюк. Тут є 2 електроплити, тут є марміт, це, скажімо так, пристрій для підігрівання їжі приготовлений. І навпаки, є холодильний прилавок, де салати і інші речі можна зберігати в холодному вигляді. А крім того, в нас ще є 7 таких спеціальних стелажів на колесах. Це для посуди, щоб можна було посуду перевозити зручно по залу і для просушки, і для миття, і так далі. Також за програмою придбали 2 холодильники, 5 пральних машинок і 5 сушарок. Купили й генератор. Бензиновий електрогенератор, 15-кіловатний. Це на випадок, якби були серйозні пошкодження електроліній.
Площа табору майже 2 гектари, неподалік також є озеро. Леонід Нікулюк розповідає, почали робити реконструкцію табору в 2018 році. Рік перед тим подали проєкти і отримали гроші за програмою «Добре». Це майже 3 мільйони гривень. Ось такий вигляд будиночки мали до реконструкції. Голова Шумської громади Вадим Боярський каже, також долучилися до фінансування проєкту. З бюджету громади виділили 500 000 гривень. Їх використають на облаштування харчоблоку. Вадим Боярський розповідає, у громаді є більше 2 тисяч переселенців. Серед них є 9 сімей, які зголосилися переїхати на територію табору. Табір «Дивись світ», він розміщений приблизно 15 кілометрів від Шумська. Там близько є навчальний заклад, хороша школа, яка має шкільний автобус. Крім того, є магазини, тобто це практично в самому селі. Дорога середня, скажімо, там, але хочу сказати, що там перше безпечно. Заселити людей на території табору планують наприкінці червня. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільський пенсіонер Іван Ільчишин виграв суд у Держекоінспекції. Нагадаю, 67-річного чоловіка судили за те, що він у 2017 році підрізав кущі біля багатоквартирного будинку, в якому мешкає. За це на пенсіонера екоінспектори склали протокол. Від серпня минулого року тривали судові засідання, розповів Іван Ільчишин. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд відмовив Держекоінспекції в позові. Зазначу, екоінспектори хотіли, щоб пенсіонер сплатив 1500 гривень штрафу та 2270 гривень судового збору. Сьогодні 7-е засідання останнє було. Я думав, що ще прийде, ще хто знає, скільки ходити. Але сьогодні, Богу дякувати, суддя сьогодні закінчив. У Держекоінспекції рішення суду поки що не коментують. Нагадаю, впродовж 30 днів інспекція може подати апеляцію та оскаржити це рішення. Понад 41 тисячу гривень зібрали на благодійній барахолці в Тернополі. Гроші передадуть на автомобіль для військових. Упродовж дня сюди можна було приносити речі, каже організаторка заходу Вікторія Карчевська. За її словами, продавали новий та вживаний одяг. Також книги та вироби зроблені власноруч. А скільки у вас ще таких? 400 гривень ми виставили його. Ага. Він круто виглядає дуже. Тернополянка Анастасія Цінкевич каже, що дізналася про акцію від подруги. Я тримала спідницю, але вона в другому сумці, то, на жаль, не може показати. Ціна 50 гривень. Ну, але стан практично новий, в гарному стані, ідеально все підійшло, і я дуже задоволена покупкою. Микола Скиба приніс на продаж 30 своїх речей, також вирішив придбати сорочку. Дуже хороша барахолка з непростими речами, не такі, щоб там зношені. Старі, а дуже хороші. У мене в руках нова збірка, річ 67 доларів. Зібрані гроші передадуть благодійній організації «Колеса перемоги», яка допомагає бійцям з 2014 року. Члени цієї організації купили і передали військовим 166 авто, розповіла Вікторія Карчевська. Вирішила, що потрібно якось оригінальніше зібрати кошти, ніж просто кинути карту в Дірект. Подумала, як можна це організувати. Зрозуміла, що особисто в мене є дуже багато речей, які в мене стоять вдома, якими я вже не користуюся. І, відповідно, подумала, що це можна об'єднати. Такий продаж речей і збір коштів. Наталія Бончук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Гроші від Товариства Червоного Хреста зможуть отримати жителі тих областей, де тривають бойові дії. Про це розповів радник голови Тернопільської обласної військової адміністрації Олександр Терещенко. За його словами, для цього треба зареєструватися на державному порталі «Є-підтримка». В квітні була прийнята постанова Кабінету міністрів, якою вже дозволено не тільки державі надавати допомогу нашому населенню, а також міжнародним організаціям, в тому числі і Червоному Хресту. Там є і ЮНІСЕФ, там є і ООН. Дуже багато організацій тепер можуть виплачувати допомогу для людей. Будь-яка виплата приймається рішення самої міжнародної організації. В залежності від кількості заявок планується загальна сума виплати, якщо не помиляюсь, там 500 мільйонів гривень. На офіційному сайті Міжнародного комітету Червоного Хреста йдеться, що розмір допомоги становитиме 2500 гривень на одну людину в місяць. Гроші виплачуватимуть впродовж 3 місяців малозабезпеченим сім'ям, які до 24 лютого жили в громадах Донецької, Луганської, Запорізької, Житомирської, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. З проханням розповісти про це детальніше ми звернулися до обласного товариства Червоного Хреста. Нам сказали написати інформаційний запит. Ми написали, відповідь чекаємо.
Втрати російських військ станом на 13 червня. Особовий склад – близько 32 тисяч 300 осіб. Танки – 1432 одиниці. Бойові броньовані машини – 3492 одиниці. 718 артилерійських систем, 226 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 213 літаків, 585 безпілотних літальних апаратів, 178 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2460 одиниць, спеціальна техніка – 54 одиниці, 13 кораблів та катерів. Збито 125 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Півмільйона гривень для полку «Азов» зібрали під час благодійного фестивалю «Файне місто». Про це розповіла піар-менеджерка заходу Христина Кізлик. Концерт відбувся цими вихідними у Львові. Його організували тернополяни. Впродовж трьох днів виступали 15 гуртів та артистів, проводили фестиваль в укритті. Нещодавно організатори «Файного міста» вже відправили допомогу військовим. Це 5 автомобілів, зокрема 3 позашляховики, мікроавтобус і карета швидкої допомоги. А також медикаменти, медичне обладнання та військове спорядження, каже співорганізатор фестивалю Володимир Пасяка. За його словами, загалом це коштувало понад 1 100 000 гривень. Частину цих грошей зібрали під час попереднього фестивалю «Файне місто», який проводили в Тернополі онлайн. Решта – це пожертви людей. Дуже багато комплектуючих для автомобілів, це на 70 автомобілів, які ми вже передали. Ми купили там троси, підкурювачі, там каністри, лійки, ну всякі ось такі необхідні речі для укомплектування машини, щоб в будь-який момент водій міг, там, екіпаж, скажімо так, міг швидко там усунути якісь непорядки в машині. Безпосередньо автомобіль швидкої допомоги ми також укомплектовуємо, зокрема ми закупили дефібрилятор, також аспіратор, різні перев'язочні матеріали. Допомогу для полку «Азов» організатори фестивалю збирають впродовж 3 місяців. Було вже приблизно 30 відправлень, розповів Володимир Пасяка. Речі купують відповідно до списку потреб, який їм дає логістичний центр полку. Благодійний концерт працівники філармонії організували в центрі Тернополя. Тут виступають музиканти ансамблю «Візерунок». Вони грають пісні на українських музичних інструментах. На цимбалах грає заслужений артист України Василь Яков'як. Зараз ця пісня, мова, якраз вона найбільш актуальна, щоб вона об'єднала націю. Пісня, українська пісня, українська музика, щоб люди були горді за свою націю, щоб підтримували настрій. За часом люди плачуть, ось просто жіночки сидять і сльози котяться від того, що вона слухає про пісню про українську мову. На концерт прийшла жителька Миколаєва Марина Добровольська. Жінка каже, відвідує виступи філармонії відтоді, коли приїхала до Тернополя. Я взагалі сама музикант професійний, я бандуристка, і таким чином я підтримую нашу армію. Музиканти в Тернополі дуже професійні. А так співає заслужена артистка України Світлана Бабчук. Мамине кохання та любов землі. Люди всі такі зажурені, а хочеться трошки дати їм отої такої доброти і теплоти, щоб люди трошки відкрилися. Хлопці, тримайтеся, ми вас любимо і поважаємо. Закінчиться війна, ви повернетеся всі додому і будемо співати українські пісні. Послухати музику разом з подругою прийшла 35-річна жителька Херсона Любов Лейко. І буквально вчора наші окупанти устраювали концерти свої «День Росії» на окупованій території в Херсоні. Тому, коли я побачила тут українські пісні і танці, для мене це до сліз просто. Такі концерти працівники філармонії організовують з кінця лютого, розповідає директор закладу Ярослав Лемішка. Цього разу, каже чоловік, вдалося зібрати понад 6 тисяч гривень. Ділимося коштами і купуємо. Троє наших артистів воюють сьогодні на передовій. Ми і для них купуємо всі необхідні речі. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
До Тернополя евакуювали людей з інвалідністю з областей, де ведуться бойові дії. Це семеро пацієнтів з тамтешніх місцевих лікарень, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, людям продовжуватимуть надавати допомогу в тернопільських лікарнях. Пацієнтів перевезли евакуаційним медпотягом лікарі та волонтери організації «Лікарі без кордонів», розповідає її членкиня Альбіна. Жінка каже, їхні евакуаційні потяги їздять з кінця березня. Спочатку це був Львів, але зараз ми вже вивчаємо нові маршрути, співпрацюємо з Тернополем, іноді Ужгород. На сьогоднішній день ми вже провели 25 поїздок. Вже нами було перевезено 680 пацієнтів. І наша сьогоднішня поїздка, ми перевозимо 40 пацієнтів, з них 7 ми привезли до Тернополя. У саду тернопільських акторів Віталія та Наталії Логових росте 800 сортів ірисів. Це карликові та бородаті іриси різного зросту, форми та забарвлення. Чоловік розповідає, щоб доглядати за квітами, приїздить сюди щодня перед репетиціями в театрі. Каже, має журнал, куди записує усю інформацію про іриси. Тут графік підживлення, тут графік оброблення, тут у мене схеми намальовані, де вони ростуть, ці риси під якою назвою, під яким номером. Зараз не потребує такого догляду, крім поливу, але знову ж таки помірний полив, тому що квітка вона не дуже любить воду. Кожен сорт квітки має свою назву та автора, розповідає Віталій Логовий. Зимонька зима, трошкіна. Це є ковчук, бачите, вишивка осіннім листям. А оце танго журавлів. Ви подивіться, яка квітка. Дихий захід. Також повелитель морських глибин, подивіться, морська регата, це ірис Ігора Хороша, Іван Марчук. Ці рисочки по ньому такі, ніби техніка Марчука, сива голова, і оці вуса такі його марчуківські. Сім'я Логових вирощує іриси 5 років. Цю справу успадкували від матері дружини, розповідає Віталій. Дуже любила цю квітку, вона мала 25 сортів і лишила нам у спадок ірис, він захоплює своєю красою. Ця квітка неймовірна. Мало того, що вона має оригінальну форму, вона має приємний аромат. Щороку поповнюють колекції новими сортами ірисів, каже чоловік. У нас є в своїх планах, щоб цю квітку бачило якомога більше людей. І ми хочемо створити такий парк квітів. Віталій каже, вірить, що іриси мають магічну силу. Ірис, він захищає оселю і ту обіця від пристріту, від якихось таких різних, як так кажуть, народі вроків. Тому, коли в дворі є півники наші українські чи ірис культурний сорт, це означає, що ми захищені. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Гроші на футболки для військових збирали під час благодійного ярмарку в Бережанах. Там продавали домашню випічку та десерти. Акцію назвали «Зелені футболки до зелених свят», розповіла волонтерка Вікторія Вдовин. Так як зараз жарка пора, звідусіль поступають запити про заміну футболок для наших військових. Спільно з пекарками і господинями нашого міста вдалося залучити понад 17 тисяч гривень, які підуть на закупівлю футболок для військовослужбовців. За словами Вікторії Вдовин, за зібрані кошти зможуть купити більше 100 футболок. Більше 10 тисяч гривень на амуніцію для футболістів з Тернопільщини, які зараз захищають Україну, зібрали під час благодійного матчу в Бережанах. Про це повідомив голова Асоціації футболу Тернопільського району Дмитро Андрієшин. За його словами, збирали гроші під час поєдинку між збірною Бережанщини і командою зірок тернопільського футболу. Гра завершилася з рахунком 2-4 на користь гравців з Тернополя. Дмитро Андрієшин розповів, це 15-й матч зірок тернопільського футболу від початку травня. За цей час для футболістів, які зараз у Збройних силах України, зібрали понад 385 тисяч гривень.